я вирішив освіжити вашу пам'ять. Для того, щоб вибір, який ви зробите в 2019-му, був абсолютно свідомим. Я дуже добре знаю Юлію Тимошенко. І вона є органічна частина цього політичного класу, який виявився повністю неспроможним збудувати українську державність. Всі пам'ятають, що в 90-х роках його називали «газовою принцесою», тому що вона співпрацювала з першим, хоч і невдалим, олігархом України, з Павлом Лазаренко. І будь-який політик не може собі дозволити не працювати над такими помилками. Кремлівська зозуля. Так, мене більш дратує не те, що вони хихикають над моєю кроваткою, і навіть не те, що вона відмовилась рішуче засуджувати цю агресію, а те, що вона вважала, і, може, і сьогодні вважає, що в цьому дуже стратегічному питанні для України і для всього регіону можна домовитись з Путіним. У 2019-му ми побачимо четверту, а може і останню спробу Юлії Тимошенко стати президентом. Я майже переконаний, що вона втомилася бути вічним кандидатом. А українці взагалі втомились завжди чекати месію, яка прийде і всіх зрятує. Юлія Тимошенко – це точно не месія.